Так, я сейчас вам... Значит, смотрите, мы... Да, сейчас я поставлю вам... Так, а вы сможете еще в одной руке микрофон держать? Так, зможу микрофон тримати. Дорогі брати і сестри, вітаю вас. Приємно зустрітися. Так. Можливо, обіцяли відключити трошки ці, щоб було краще презентацію видно, ні? Ну, дивіться, як вам зручніше. Представляю, так, супер. Представляю громадську організацію, 25 років ми працюємо вже в Україні. І ця тема, яку ми будемо піднімати, я бачу, що тут багато молодих чоловіків, молодих людей, і дівчат, і юнаків, так, і більш старшого віку. І вона стосується абсолютно всіх, незалежно в якому віці, але з цими питаннями ви будете стикатися зі своїми дітьми, внуками і так далі. І дивіться, те, що Бог сказав нам, плодіться і множтеся, наповнюйте землю і оволодівайте нею. І так, як пастир зараз нам сказав, що проблема із плідністю. Насправді це є. Багато причин з цього, але проблема є. Ця інформація, яку я буду вам давати, це теж свого роду, так би мовити, підготовка до подружнього життя. Тому що створення сім'ї – це найбільш важливіше питання, ніж завдання, ніж вибір професії, кар'єри і так далі. Ми багато аспектів треба для того, щоб створювати сім'ю – юридична, фізична, економічна, психологічна, духовна, але ми з вами будемо говорити про сексуальну відповідальність і сексуальну зрілість. Тому що сексуальна зрілість – це не те, що я вже можу мати статеві стосунки, а це те, що я відповідальний і за своє здоров'я, і за здоров'я своєї дружини або чоловіка. І ось це питання, звідки беруться діти, воно рано чи пізно у кожного постає, тому що будуть запитувати. І щоб дитині не говорити, що ми тебе знайшли, ми тебе купили, тебе принесли і так далі, що повинні відповідати нам уже свідомі батьки. Тому що, але на жаль, в наш час певне покоління, і моє в тому числі покоління, вони не отримали хорошої освіти в царині сексуальності. І насправді дуже плутаються в тому, як дати правильну відповідь. І ось ми, я як член Асоціації сексологів, сексотерапевтів, теж з цим працюємо. І як сприймається секс взагалі? Дехто сприймає його як ідол, дехто сприймає як гидота. А насправді секс – це задум Творця. Він є чудовим, він є гармонійним і він є потрібний людині. Але в той же час і тут може бути небезпека. І коли починається людське життя, перш ніж стати новонародженим, дитиною, грудничком, дитиною, юнаком і так далі, кожен із нас проходив іншу фазу буття – ембріон, зародок, плід. Ніхто не оминув цей шлях. Кожен з нас проходив цю фазу. І ось дар плідності, дар пізнання власного біологічного організму дозволяє подружжю свідомо і відповідально або планувати зачаття дитини, або відкласти його на якийсь певний період часу із-за того, що існують якісь серйозні обставини. І ось якщо говорити про плідність, насправді це плідність – це є дар. І ось якщо ми будемо говорити про плідність, знаєте, я стикнулася з тим, що багато років працюю, і з досвіду можу сказати, що наші чоловіки, ну насправді я, до речі, ми з чоловіком маємо 4 дітей, так, і я є щасливою жінкою, щасливою мамою. І часом наші чоловіки, вони дуже добре розбираються в якихось різних речах, в якихось двигунах, марках автомобілях, в техніці і так далі. Але вони не мають зеленого поняття, як працює організм його дружини. І це викликає потім в подружньому житті певні проблеми. І ось якщо ми поговоримо, тому що далі, як відбувається овуляція, треба почати з азів. Чому вона відбувається? Плідність чоловік плідний завжди, починаючи від періоду свого статевого дозрівання, і до кінця життя чоловік є плідним. Натомість жінка, ми не будемо говорити про відхилення, про якусь патологію, натомість жінка в своєму житті коротка,
плідна дуже короткий період часу. І науковці порахували, що вона в своєму житті плідна всього-навсього декілька відсотків. Подивіться, до періоду статевого дозрівання вона ще й не плідна, і біля 50 років плюс-мінус вона вже не може в природній спосіб зачати і виносити дитину. І ось, коли я говорила, що чоловік плідний завжди, то під час статевого акту у чоловіка виходить біля 100-200 мільйонів сперматозоїдів. Тобто щоразу чоловік може стати батьком дитини. Натомість у жінки за менструальний цикл приблизно місяць виходить одна єдина яйцеклітина, яка живе всього-навсього 24 дні. І так нас створив Бог. 24 години, перепрошую. Я поспішаю, таймер мені поставили, пастор, ні? Не поставили. Так, 24 години, уявіть собі, через 24 години ця яйцеклітина гине, і наступна вийде тільки в наступному циклі. І так нас створив Бог. І дивіться, в мене тепер навіть таке запитання до пастиря. Чи складно було Богу створити жінку так, щоб у неї теж виходили яйцеклітини мільйонами? Чому ні? В чоловіка мільйони. І для Бога, мабуть, не складно було створити жінку, щоб у неї теж виходили статеві клітини мільйонами. І тоді б у подружньої пари не було вибору, тому що щоразу під час статевого акту відбувалося б зачаття дитини, і тоді, ну, чи народжує, чи вбиває цих дітей. Натомість Бог насправді так чудово створив чоловіка і жінку, і якщо можна сказати так, дав людині розум, щоб вона керувала своєю плідністю. І ось ця яйцеклітинка, яка живе тільки 24 години, але запліднення може відбутися перші тільки 12-16 годин. Все, далі її здатність до запліднення понижується і падає. Натомість сперматозоїди можуть жити в статевих органах жінки 3-5 до 7 днів, якщо для цього є відповідні умови. Ось мільйони цих сперматозоїдів. Чоловічий фактор – це теж дуже важливо, тому що статеві клітини дуже чутливі до впливу різних чинників. Коли ми говоримо про проблему безпліддя, то тут треба брати до уваги і різні чинники, які можуть впливати. І причини безпліддя, крім того, що і аборт, і контрацепція, я вам далі покажу, що це теж є результат безпліддя, але дуже багато чинників, і той самий екологічний фактор, і якість продуктів харчування, і спосіб життя, це все може впливати на плідність. І ось, якщо ми подивимось на статеві органи жінки, ось, то в цей час, коли організм її ще не готується до овуляції, сперматозоїди, потрапляючи в статеві органи жінки, вони одразу гинуть. Чому? Тому що для них немає відповідних умов. Далі під дією гормонів в жінки із крипти шийки матки, із шийки матки виділяється слиз, і сперматозоїди, потрапляючи в статеві органи жінки, вони ховаються в цих криптах шийки матки, а саме слово «крипти», воно перекладається з грецької «склєп» або «храніліще». Саме слово говорить за себе. Статеві клітини чоловіка ховаються в цих склєпах, в цих храніліщах, і завдяки ось цьому плідному слизу, який під впливом гормонів виділяється в жінки, вони там живуть, і з тих мільйонів, що туди потрапили, можуть вижити тільки 100 тисяч, наприклад, чи декілька десятків тисяч. Але для того, щоб відбулося зачаття, нам що? Нам потрібен тільки один сперматозоїд. І коли відбувається овуляція, сперматозоїди тоді виходять із своїх склепів, із своїх хранилищ. І науково доведено, 95% сперматозоїдів прямують в потрібному напрямку. Тільки 5, як чиї касті, наліво пійдеш, направо пійдеш, да, що знайдеш. А чоловіка, можливо, вже тиждень немає вдома, він уже тиждень як в відрядженні, да? Але статеві клітини жили в криптах, там вони харчувалися, там вони дозрівали, там йшла селекція. Так, і під час овуляції ось виходить яйцеклітина, маткова труба на кінці має такі віечки, коли захоплює яйцеклітину, і 1/3 частина маткової труби, ось тут починається зачаття дитини. Тобто життя кожного з нас розпочалося тут. Далі вона рухається по матковій трубі, так. І знову ж, звідки беруться діти? Навіть лікарі-гінекологи, коли я їм задаю це питання, вони кажуть, з капусти. Правильно, з капусти, тільки де знаходиться ця капуста? Ця капуста знаходиться в голові. Якщо хтось вважає, що основний дітородний орган – це те, що нижче пояса, то це є не так. Тому що
Якщо звідси не підуть сигнали, не буде працювати гормональна система, то тут в статевих органах нічого не відбудеться. І ось подивіться, як із кори головного мозку гіпоталамус, нижня частина, гіпофіз посилає сигнали на статеві органи жінки для того, щоб дозріла яйцеклітина. Іде така гормональні зміни в організмі жінки протягом декількох днів. І завдяки ось цих зміні гормонів, ось так вони виглядають, така кольорова гірочка, бачите? Завдяки ось цій зміні гормонів відбувається дозрівання яйцеклітини. І ось цей гормон, червоний, завдяки тому, що він починає діяти в організмі жінки, виходить яйцеклітина. Овуляція відбулась, все, 24 години яйцеклітина пожила, через 24 години вона гине. І далі починає діяти гормон, жіночий гормон прогестерон, гормон материнства, який не дозволяє більше яйцеклітині дозріти. І бачите, якщо ми навіть подивимось на ось цю гормональну систему жінки, то в неї бувають ось такі перепади. Бачите, гори, долини. Інколи жінка може бути в такому гормональному проваллі. Так, ті гормони вже знизились, а прогестерон ще не піднявся. І ми можемо навіть спостерігати, що жінки в цей період часу можуть бути такі якісь дратівливі, щось їх може денервувати, щось вони така понижена творча активність і так далі. І якщо ми навіть будемо спостерігати за нашими дівчатками-підлітками, коли вони, ми бачимо, що вони часом в них такий настрій, що нічого не, ніхто їх не любить, ніхто їх не розуміє, нікому вони не потрібні, нікому вони не подобаються, навіть власні батьки мають проблему, так, вона має проблему з власними батьками. І треба, якщо доросла жінка, знаючи, як працює організм, знаючи, як діють ці гормони, що залишається їй робити? Ну, не подобається нам, що йде дощ проливний. Ну, що нам залишається робити? Співати пісню «У природи нет плохої погоди», правильно? Натомість ми повинні це і враховувати, коли йде дозрівання дівчаток, статеве дозрівання дівчаток. Це ось ці гормони, вони так міняють одне одного і ніби передають естафету. Ось ця одна яйцеклітинка і сперматозоїди. І ось 9 місяців вагітності науково доведено. На 18-21 день від зачаття у дитини вже б'ється серце. Можливо, жінка тільки здогадується про те, що вона вагітна, а серце у дитини вже б'ється. Воно, звичайно, не виглядає так, як ми звикли бачити серце дорослої людини, воно в вигляді такої трубочки. Але за допомогою обладнання медичного ми можемо почути серцебиття дитини. І вже в цей момент визначається, хто це буде. Хлопчик, дівчинка, кольор очей, волосся, якісь тенденції, схильності і так далі. І якщо ми багато працюємо, і дехто говорить, ви виступаєте проти абортів, ми кажемо, ми виступаємо за життя. І тому ми не показуємо фільми, де розривають дітей на шматки, такі кадри, а ми показуємо, як іде розвиток дитини в лоні матері. І це набагато ефективніше працює, коли розказати, як іде розвиток дитини в лоні матері. На жаль, у нас маніпуляція зі словом, тому що дитину навіть не називають, що це дитина, що це плідне яйце. І навіть під час пологів, уявіть собі, коли жінка навіть народжує дитину, то це в документації пишеться «ізгнання плода», «вигнання плоду», так? Навіть не говориться, що це дитина. І так само ті дні, які найсприятливіші для того, щоб відбулось зачаття дитини, чомусь у нас вони називаються опасні, ніби діти є нашою небезпекою, так? І як у нас навіть нещодавно там одна робила аборт, молода дівчина, і що, думаєте, їй написали? Їй написали регуляція менструального цикла. Тобто не було менструації, зробили аборт, вбили дитину, відрегулювали. Так? Ось іде така маніпуляція словом. Насправді, коли говорять, що це твоє діло, моє діло, моє тіло, це є не так. Тому що тіло жінки не має дві голови, чотири ноги, чотири руки, два серця і так далі. І незалежно, яким чином відбувається ця дитина в лоні матері, тому що зараз пропагують таблетки, медикаментозний аборт, але яка різниця, чим вбити дитину, таблеткою чи кюреткою? Життя людини
знищується. Ця ненароджена дитина вже вбивається. І аборт тільки робить жінку матір'ю мертвої дитини. Якщо сказати декілька слів за контрацепцію, її наслідки, тому що якщо ми говоримо навіть про безпліддя, то і аборти, і контрацепція приводять до безпліддя. Безпліддя. Це історичний документ. Подивіться, коли під час Другої світової війни Мартін Борман писав листа і відзеркалював погляд Гітлера. І він писав, плідність слав'ян є небажаною. Це ми з вами слав'яни. Наша плідність була небажаною. Тому вони можуть застосовувати контрацепцію і робити аборти. Чим більше, тим краще. А релігія – це так, до розваги, для розваги. Вже тоді було відомо, що і аборти, і контрацепція приводить до безпліддя. І часом деякі контрацептивні засоби теж мають абортивну дію. Якщо хтось вважає, що та сама спіраль, їх дуже багато є, різних спіралей, якщо вона затримує сперматозоїди, то це не так. Спіраль – це все рівно, що нога слона для мурашки. Чи є вона перепоною для мурашки? Звичайно, ні, так само спіраль. Але для того, щоб не дозріла яйцеклітина, чи щось відбулось в організмі жінки, треба, пам'ятаєте, звідки я вам казала, звідки беруться діти? З голови, де ця капуста в голові? І для того, щоб не відбулося ось тут те все, що зв'язане з дітородною функцією, то треба вдарити сюди, так, корі головного мозку. І відбувається, і потім, відповідно, наслідки. Жінка дуже часто із здорової людини просто перетворюється на хвору. І ось, якщо нам говорять, що це така маленька доза, низька доза, то взагалі таких висловів нема в фармацевтиці. Є або летальна доза, або терапевтична доза. І ось тут ви бачите, або склянка горілки, або крапля зміїного яду. Так? Це мала доза чи велика доза, але вона може привести до летальних наслідків. І ось ця сама контрацепція, дослівно вам скажу, що коли читаєш анотацію, то там написано спіраль істончает ендометрій матки. Це я вам дослівно кажу те, що написано. А що значить істончает? Тобто зачаття все рівно відбулося, тому що спіраль не є перешкодою для сперматозоїдів. Але дитина, коли прийшла в матку, вона не може імплантуватися, тому що ендометрія, ось ця внутрішня поверхня матки, вона істончена. Тобто немає основи, щоб дитина могла загніздитися, імплантуватися в матці. І ось ці багато різних спіралей. Ці кадри ви ніде не побачите, але я вам їх покажу. Ось цей ендометрій, він виглядає як морське дно, як водорослі, як перина, яка готова прийняти дитину. І ось що відбувається. Відбувається істончення. Ось ці перші пошкодження слизової оболонки, і потім слизова оболонка з безповоротно знищеними війками. Ось вам уже і результат безпліддя. Так, або спіраль під мікроскопом. Це до використання, а це після використання. Ми можемо уявити, коли вона вже в корозі і так далі. І це все жінка, не усвідомлюючи, що відбувається в її організмі, вона носить в своєму організмі, і потім маємо проблему. І так само пори презервативу, вони пропускають сперматозоїди, тому що ці пори латексу, вони в діаметрі мають 5 мікрон, натомість голівка сперматозоїда, вона в діаметрі має 3 мікрона і може пройти через пори з презервативу. І зараз є голландський метод, коли навіть відбуваються ці курси підвищення для лікарів-гінекологів, то пропонують голландський метод, тобто комбіновані оральні контрацептиви плюс презерватив, тому що ні те, ні друге не дає високого відсотка ефективності. І ось так часто жінка, не задумуючись над тим, що відбувається в її організмі, вона втрачає свій шанс завагітніти, а потім хоче отримати дитину в будь-який спосіб. І що ми знаємо про природнє планування сім'ї, натуральне планування сім'ї? Ці зміни, які відбуваються в організмі жінки, це так, як в природі зміни. Зима, весна, літо, осінь. Абсолютно те саме відбувається в організмі жінки, так, як у злагоді з природою. Ось цей
гормони наші. І те, що я вам говорила, що інколи жінка насправді може бути якась така дратівлива, нервова, щось її дратує. І дуже важливо чоловіку теж про це знати, що в неї йдуть і такі зміни в гормональній системі, і не влаштовувати сімейний скандал, сварку, а сказати просто: «Заспокойся, Люба, мабуть, в тебе буде овуляція». Тому що такі зміни відбуваються, і це є природнє. Ну, те, що говорить Біблія, ми знаємо, як я вже говорила, що секс – це є задум Творця. І треба вміти жити з плідністю. Це і спільна відповідальність, і краще взаєморозуміння, повага одне до одного, і, відповідно, життя без страху та гріха, життя в чистоті в шлюбі. І дуже часто, знаєте, я навіть стикаюся з тим, що жінка вже, вона каже, я коли, наприклад, надходять сутінки, вечір, я вже боюсь. В мене настільки, вона живе в постійному стресі, в постійній тривозі перед незапланованою вагітністю. Тому що вона вже настільки стомлена, одна дитина, друга, третя, одна за одною. Вона вже настільки виснажена і не знає, що далі робити. Вона вже не хоче нічого. Ні поцілунків, ні інтимних стосунків, ні кохання від свого чоловіка, ні нічого. Вона каже, я вже нічого не хочу. Що ми маємо тоді? А тоді, на превеликий жаль, ми маємо ось цей водка, лодка, молотка. Ну, знаємо, про що йде. І великий відсоток розлучень нам теж про це говорить. І ця методика, про яку згадував і пастир, це є наукова методика і Всесвітня організація охорони здоров'я навіть рекомендує ці методи розповсюджувати на рівні з іншими методами планування сім'ї. І це іде як допомога подружжям з обмеженою плідністю, тому що вони настільки хочуть, інші живуть в постійній тривозі перед незаплановою вагітністю, а інші насправді ніяк не можуть дочекатися цього довгоочікуваного потомства. А справа лише в тому, що і ті, і інші не знають, як правильно вибрати цей оптимальний шлях, коли відбувається зачаття дитини. Вони так стараються, по два рази на день стараються. А що ви стараєтесь? Поїзд давно ушов, і ця клітина була, загинула, і наступна вийде тільки в наступному циклі. І ось це елементарне незнання анатомії, фізіології, незнання цих фізіологічних процесів в організмі призводить до таких наслідків. І дуже на чому базуються ці всі природні методи? Вони базуються, ми знаємо, що яйцеклітина живе 24 години, ми знаємо, що сперматозоїд, якщо організм жінки ще не готується до овуляції, відповідно, звідси ще не працюють гормони, так, то сперматозоїди, потрапляючи в організм жінки, вони гинуть одразу. Ну, як одразу? Ну, 20 хвилин поживуть, 30, якийсь аж чемпіон там до години може проживе не довше. Так? Натомість, якщо вже організм готується до овуляції, відповідні зміни відбуваються, то вони можуть жити 3-5 до 7 днів. І протягом одного циклу овуляція можлива лише раз. І ось ці методи розпізнавання плідності, дуже часто ми можемо почути, що календарний, що він неефективний, і не можна ним користуватися при нерегулярних циклах і так далі. І це все абсолютно правильно, і це стосується календарного методу. Він, подружній календар, як його ще називають, він взагалі повинен лежати в архіві і припадати пилом. І коли ми навіть в жіночих консультаціях читаємо, що не можна ним користуватися, це все абсолютно правильно, це стосується календарного методу. Однопоказникові, тому що показники плідності абсолютно в усіх жінок на всій земній кулі однакові. Не може бути так, що в українських жінок одні показники плідності, а в жінок десь в Африці інші. Вони абсолютно однакові. Це є той самий плідний слиз, який дає життєздатність сперматозоїдів, підвищення базальної температури тіла і реагує шийка матки. Це основні показники плідності. І якщо ми часом чуємо, що природній метод вимагає тривалого утримання від статевих стосунків, це теж є правильно, і це стосується температурного методу. Натомість сучасні наукові методи, англійська, різні модифікації, австрійська, є польська, американська, так, мають дуже високий відсоток ефективності. Я не буду детальніше зупинятися на всіх цих методах, так,
але сучасні симптотермальні методи. Декого, можливо, лякає, що як це щодня міряти температуру, щоб дізнатися, чи була овуляція. Ну, нікого з нас не лякає зубна щітка, правда? Як це? Два рази на день чистити зуби, зранку і ввечері, і все життя. А натомість для того, щоб бути здоровим, то якісь такі виправдовування для себе деякі жінки знаходять. Але цей метод температурний, він не придатний для того, щоб планувати зачаття. Якщо той симптотермальний, що я вам говорила, сучасний науковий, для того, щоб і відкласти зачаття, і планувати зачаття дитини, то температурний не придатний для цього. Метод Білінгса теж досить ефективний. І ось дивіться, чому ми говоримо, що це життя, подружнє життя у злагоді з природою? Мені дуже подобається ця картинка. Подивіться, для того, коли ми садимо зерно в землю, і для того, щоб воно проросло, що нам потрібно? Нам потрібна волога, правда? Тому що не буде вологи, не буде дощів, і буде не урожай, і будуть проблеми. Так, натомість, нам потрібна волога, і в жіночому організмі ось це виділення плідного слизу, це є якраз тією вологою. Але крім вологи, цього ще недостатньо. Нам потрібен і тепло. І ось тепло – це якраз підвищення базальної температури тіла. І ось тоді зачаття дитини можливо тільки при наявності сперматозоїда, при наявності яйцеклітини, але треба, щоб вони зустрілися. І вони зустрічаються завдяки ось цьому плідному слизу, який виділяється в шийці матки. І тільки завдяки цьому відбувається зачаття дитини. Тому що це все рівно, ось цей слиз, це все рівно як автомобіль без бензину. Ну і що, який зиск з того, що він стоїть там на подвір'ї. Супермодель, супердвигун, але там немає бензину. Ніхто нікуди не поїде. Так? Так само тут. Якщо недостатньо якісь збої в організмі жінки, недостатньо цього цервікального слизу, то статеві клітини чоловіка і жінки не зустрінуться. Цей метод розроблений при Королівській клініці акушерства і гінекології в Англії, і Європейський інститут займається цим. Стосовно України, навіть у нас в Україні розроблена, це велика багаторічна робота, і розроблена державна програма, яка так і називається «Системна підготовка молоді до подружнього життя». І, власне, в цю державну програму входить і ці знання, що незалежно, хто ти будеш за фахом, але щоб ти мав ці знання для того, щоб, коли будеш створювати сім'ю, щоб ніс відповідальність. І це, яка різниця, дехто говорить, що це, можливо, натуральна контрацепція, але це зовсім два різних типи поведінки. Відповідно до першого, це подружжя законно використовують або плідний період, або неплідний період в своєму житті. Натомість в іншому випадку, коли застосовують контрацепцію, то просто перешкоджають, і ця плідність жінки пригнічується, або чоловіча плідність пригнічується, або знищується і з відповідними наслідками для здоров'я жінки. Бог дав нам такий дар, і щоб ми його не закопували, а вміли ним користуватися. І ці методи розпізнавання плідності – це не є натуральною контрацепцією, тому що вони не створюють штучного безпліддя ні тимчасово, ні постійно, ні у чоловіків, ні у жінок. Я не буду зупинятися на перевагах, на можливостях. Тут дуже багато є і для тих, хто не планує зачаття, для тих, хто не планує. І якщо він настільки ефективний, взагалі висока ефективність цього методу – 99,8% ефективності. Щоб ви знали, що 100% немає жоден засіб контрацепції і жоден метод. 100% – це має тільки кастрація. Але якщо ми такий він ефективний, такий він хороший, то чому ми так мало про нього знаємо? Уявіть собі, якщо всі жінки будуть знати методи розпізнавання плідності, жити у злагоді з природою, то хто тоді буде купувати контрацепцію, користуватися цією? І фарміндустрія, звичайно, від цього буде потерпати. І тому абсолютно невигідно розповсюджувати цю методику. І якщо симптотермальними методами можна користуватися при нерегулярних циклах, після пологів,
і в перехідний період, період пременопаузи, коли вже в жінки йдуть такі збої. Так? До речі, щодо регулярності циклів, буквально на тому тижні я закінчила семінар, і знаєте, я навіть дивуюся, що жінки взагалі, дуже, навіть жінки дуже слабо знають анатомію, фізіологію свого тіла. І коли в неї питаєш, яка в тебе тривалість цикла, то дуже можна почути 3-5 днів. Це тривалість менструації 3-5 днів, а не менструального цикла. І кажуть, нерегулярні. А що значить нерегулярні? Ну, один раз там 25, один раз 30 – це абсолютно регулярні цикли. І якщо тривалість циклів відрізняється менше, ніж 10 днів, то вони регулярні. А якщо відрізняється більше, ніж 10 днів, і це постійно повторюється, то тоді можна говорити, що цикли нерегулярні. І вони можуть змінюватися від 21 дня до 35 і більше, тому що не треба ставити в рамочку, що повинно бути 28. Ні в кого з нас не є 90, 60, 90, правда? Ні в кого з нас не є однаковий там 37-й розмір взуття. Кожен має якісь свої особливості. І тому тут теж індивідуальні особливості жінки. Не можуть користуватися цією методикою тільки жінки з порушеною психікою і жінки, які мають онкологічне захворювання статевих органів. Ну і, відповідно, жінки, так би мовити, не тяжелого поведіння. Так розумієте, про що йде мова. І цей метод теж удосконалений. Коли ми проводимо семінари ці по вивченню цього методу, то залежить від чого? Від якості навчання. Коли мені дехто каже, ну цей метод неефективний, він не працює, то я завжди питаю, який метод, яким саме методом ви користувалися і хто вас вчив? Тому що я знаю всіх на Україні, хто має право консультувати чи викладати цю методику. І від цього, і від чіткого виконання правил, від цього залежить ефективність методу. І деякі пари можна почути, що він нам не підходить, тому що неприйнятний, але це говорить, іде мова про те, що не метод неприйнятний, а подружня пара потребує зцілення. Ця інформація потрібна абсолютно кожній сім'ї, тому що, знаєте, як кажуть, колхоз – діло добровольне, да? І ти інформацію маєш, хочеш ти нею користуватися – користуйся, не хочеш ти користуватися – можеш чимось іншим користуватися. Але наслідки ми можемо побачити навіть на цвинтарі. Скільки у нас молодих жінок, ну я маю на увазі 50 там плюс, і вони вже знаходяться нижче трави. Чому? Тому що вони не берегли свій організм і так само чоловіки. Кожен чоловік хоче мати здорову дружину і здорову матір своїх дітей. Але не знаючи цих елементарних знань по анатомії фізіології, відповідно, є наслідки. І це теж і інформація як підготовка до шлюбу. Це не значить, що на цей семінар повинні приходити тільки ті, хто вже живуть в сім'ях, в подружньому житті і так далі. Невідомо, коли вони створять цей шлюб, невідомо, з ким вони створять цей шлюб. Можливо, буде це через 3-5 років при якихось обставинах. Але вони вже знають свій організм, знають, що в ньому відбувається. Цей метод не вивчається ОБС, одна баба сказала, так, або BBC, баба бабі сказала. Це так він не вивчається по листівочці. Це тільки видається спеціальний комплект навчальних матеріалів, так, де все викладено, де всі правила, тому що так, як за кермо. Перш ніж сісти за кермо, потрібно вивчити правила дорожнього руху і ще здати екзамен, правда? Так само тут. І наші мами, будемо говорити, ну мої, так, вони не знали цей метод, тоді не володіли цією інформацією. І що посієш, те й пожнеш. Хто скупо сіє, той скупо жне. І кожен має право сіяти абсолютно все, що хоче, але пожинати буде не те, що хоче, а те, що посіяв. Я вам бажаю успіхів і щоб Бог завжди був у вашому житті, в вашому подружжі, в ваших сім'ях. Дякую пастирям. Я ще не сказала за лікарів-гінекологів. Смотрите, что мы хотим сделать. Мы когда-то с Аленой обучились методу этому, и мы уже больше 20 лет его используем в нашей семье. Алена знает свою физиологию, свою плодность, и я тоже прошел обучение, и это нам очень помогло. И для откладывания зачатия, и для потом принятия решения о зачатии и так далее. И каждый месяц мы вообще знаем, когда у нее плодные дни, когда не плодные.
Что мы хотим сделать? Мы хотим на базе нашей церкви провести трехдневный семинар, чтобы Геня обучила наших женщин и семейные пары этому методу, чтобы овладели и знали, каждая женщина, чтобы себя изучила по этому методу, и знала свою физиологию, свою овуляцию и так далее. Или это семья, потому что мы с Аленой вдвоем проходили обучение. Смотрите, мы это будем делать, я уже с пастором Артемом говорил, в церкви USK на Вересневой 24. Это недалеко отсюда. Сколько остановок? Ну, неважно. В общем, сколько ехать оттуда на общественном транспорте? 10 минут, да, отсюда на общественном транспорте. Вереснева 24. Мы хотим сделать трехдневный семинар. Когда-то мы с Аленой вообще неделю учились, но за три дня тоже можно. Вы учились на консультантів. А, мы, да, на консультантів. А є різниця консультант і споживач, да. Так? Тогда, смотрите, нам нужно выбрать три дня. Это будет через неделю или через две? Я думаю, краще через два тижні. Я тоді подивлюсь цей графік. У мене дуже насичений графік. Посмотрите, пожалуйста, понедельник через дві неділі. Какое это число? 28 февраля, да? Значит, смотрите, мы тогда сделаем семинар на Вересневой 28-го. После 28-го у нас что идет? 21-е, не 28-е? Сегодня какое число? 6-е, через 14 дней, 20-е, да. Исправьте. 21-е, 22-е, 23-е. Три дня. Понедельник, вторник, среда. С 10 утра до 5, сколько? До 5 вечера хватит? Так, да? До 17-е. С перервою на каву. На, да, обіди. Там, на Вересневе 24, буде у нас вот такой трехдневный семинар. Поэтому отпроситесь на работе, подготовьтесь, чтобы вы на три дня, желательно, чтобы и мужчины тоже были. Я очень считаю правильным, что я тогда прошел это обучение вместе с женой, потому что мы уже больше 20 лет говорим на понятную друг другу тему. И 21, 22, 23, 10 утра, Вереснева 24. Ну, вы там на месте уже все расскажете, правильно? Так, так. Да. Что-то надо, кроме того, чтобы прийти, самого себя туда принести? Ну, навчальні, да? Матеріали, вони повинні придбати абсолютно всі навчальні матеріали. Там на місці, на місці. Так, так. Прямо, ну, когда Алена, они придут, 10 утра, 21. Алена буде знати всю інформацію. Так? Хорошо, ми тогда сделаем в Вайбере чат, группу в Вайбере на эту тему. Вы видите, пожалуйста, моей супруге телефон, она будет в эту группу добавлять. И готовимся там. Смотрите, я также попрошу обязательно, чтобы это видео, которое сейчас только что было, презентация вот этого дела, надо, чтобы показали в тех других церквях, перешлите пастырям, перешлите в чате тех церквей, обязательно, чтобы семейные пары и девушки, женщины из тех церквей, и также девочки, подростки, чтобы просмотрели и тоже попали на этот семинар. Предварительно из тех, кто сейчас присутствует в этой церкви, кому эта тема интересна, помашите мне рукой. Просто высоко помашите, чтобы я видел, сколько человек. То есть потенциально аудитория есть, да? Тогда, смотрите, возьмите телефон, прямо сейчас напишите в Вайбере Алене сообщение, напишите, добавьте меня в чат по, как мы это назовем, чат, распознавание плодности или как? Плодность, чтобы упростить. Чат плодность, да. Хорошо. Пока вы еще с нами, вы можете... Нам, правда, уже совсем мало времени, но можете просто рассказать, ну, несколько минут, что вы делаете, и одну-две таких просто... чітких. Ми розуміємо, що на превеликий жаль, як це не прикро, але через двері медичних закладів проходить набагато більше осіб, ніж через двері церкви. І тому ми співпрацюємо з лікарями-гінекологами. Безпосередньо ми вже звозили більше тисячі українських лікарів-гінекологів в Боснію, Герцеговину, Меджугорія, це країна бувшої Югославії, так, де проводимо для них, це така паломницька поїздка, так, де там і духовно вони відпочивають, і фізично, і відповідно для них там проходять конференції по біоетиці. Ці всі питання ми піднімаємо: аборти, контрацепцію, сурогатне материнство, діти інвітро, діти з пробірок, так, наслідки контрацепції, методи розпізнавання плідності і так далі. І бачимо результати
цих поїздок, що вони міняють свої погляди, міняють свої позиції, міняють свої життєві устої, міняють навіть свою працю. І вони починають рятувати дітей, тому що наша українська земля вже просякнута кров'ю ненароджених дітей. І це продовжується. І в цьому році, в 2022-му, заплановано 5 поїздок, починаючи травень, червень, липень, серпень, вересень. 5 поїздок для лікарів-гінекологів і для інтернів-гінекологів, окрема група для молодих інтернів-гінекологів. І що для цього потрібно? Тільки їхнє бажання, наявність біометричного паспорту. Більше нічого. Ці поїздки безкоштовні. Чому? Відповідно, спонсор за них платить, але він каже, я не хочу брати гроші, які зароблені на крові. Знаємо, що лікарі-гінекологи заробляють ці гроші на абортах, на контрацепції і так далі. А з іншого боку, якщо вони навіть не роблять аборти, то, на жаль, заробітна плата бажає залишатися кращою. І буде одна поїздка для політиків в травні. Теж це можуть бути депутати незалежно яких місцевих рад, обласних рад і мери міст. Чому? Тому що ми возили туди теж і народних депутатів України з Верховної Ради. Чому? Тому що від того, на яку кнопку вони тиснуть, які закони вони приймають, те буде відбуватися у нас в країні. Ми робимо можливе, Бог робить неможливе. Ми бачимо, як міняються ці лікарі, як міняється їхнє життя і скільки дітей врятовано. Тому якщо у вас незалежно, мабуть, кожна жінка має лікаря, ви можете запропонувати цьому лікарю незалежно, чи він ходить в церкву, чи не ходить, якого він віросповідання. Так? І тоді, якщо будь-яка поїздка, 5 поїздок, можна вибрати дату. Мене ви можете легко знайти через пастора, через Альону. Так, чи депутат, чи мер міста, незалежно там по всій Україні. Але такі поїздки заплановані знову. Є якась історія така цікава, як якийсь гінеколог, який робив аборти, поїхав з вами от в цю поїздку, ви з ним пообщалися, от, і що, і може... Так, одна з лікарів-гінекологів, наша київська, знаєте, вона була, виросла в такій комуністичній родині, в родині військових, і вона каже, ну і що таке, це ще було 10 років тому, уявіть собі, вона каже, ну і що таке слово, як Бог, я слышала, а таке слово, як Ісус, я взагалі не знала, хто це такий. І вона поїхала просто в туристичну поїздку, ніби як в Єрусалим, і каже, і вдруг я слышу, що Ісус какой-то существует, і потім вона поїхала з нами. І от вона навернулася, вона ходить до церкви, вона причащається, і вона перестала взагалі робити аборти. І знаєте, і в неї навіть була така проблема особисто в її родині, коли в сина, в молоде подружжя, вони не могли завагітніти, постійно викидні і так далі. І вона пропонувала всі інвітро, дітей, допоміжні репродуктивні технології, це діти з пробірки. Знаєте, це інша тема, але просто вам скажу цифру. Для того, щоб народилася одна дитина з інвітро, гине 17 ембріонів. Тобто 17 дітей гине для того, щоб народилася одна. І їй пропонували тільки інвітро, 100% діагноз безпліддя і так далі. І вони прийняли рішення ні. Після цих наших поїздок вони прийняли рішення ні. І потім проходить якийсь певний період часу, і в неї народжується внучка, абсолютно здорова дитина в цього молодого подружжя. І коли вона своїм колегам, своїм лікарям-гінекологам показує, що ось, вже народилася, так, то вони кажуть, ну цього не може бути, ну як це не може бути? Ось такі, і таких, знаєте, одна лікар теж, коли ми піднімаємося на гору, і там таке каміння, коли ми під час цих поїздок, перебування в Меджугорі. І вона каже, я просто 40 років працювала лікарем-гінекологом, і я в кожному камінні бачу череп. Я знищила ціле місто. Я за 40 років знищила ціле своє місто. І я в кожному камінні, от я зараз піднімаюсь по цій горі, і я бачу черепи тих дітей, яких я знищила. І відповідно вона теж, як головний акушер-гінеколог цього міста, вона теж просто навернулася і почала відмовляти. Тому що від лікаря, слово лікаря дуже є авторитетне. Так, і жінки, переступаючи поріг цього кабінету, вони, лікар може її переконати, що це вже є твоя дитина. Що
протянем руки и помолимся. Геня, мы за вас помолимся, потому что Геня занимается со своей командой очень важным делом, как вы понимаете. Давайте встанем, помолимся. Спасибо, что вы этим занимаетесь. Господь, мы молимся за Геню, за ее команду, за этот фонд, за эту общественную организацию. Просим, Господи, чтобы ты помог им дальше, ты помог им до сегодняшнего дня. Спасибо тебе за эту святую работу, которую они делают. Благослови их и дальше, Господь, чтобы количество абортов сокращалось, чтобы медики приходили ко Христу, каялись, имели страх Божий, Господи. Просим тебя, благослови этот год и эти поездки. Также благослови этот семинар, который будет у нас в церкви во имя Иисуса Христа. И мы просим тебя прощения, Господь, за нашу страну, за все аборты, за наших матерей, отцов и гинекологов, и акушеров. Прости, Господи, за всю кровь невинно убитых детей, Боже, мы каемся. Прости нашу землю и очисти от всякого греха во имя Иисуса Христа. Спасибо тебе все, а нам помоги дальше, Господь, в этом направлении двигаться, исполнять Твою волю во имя Иисуса. Спасибо тебе, Господь, слава Тебе. Аминь. Аминь. Давайте прославим Господа. Спасибо, Геня.